Знімаю другу частину, тому що обірвався, зйомка обірвалася. Показую вам отаку ванюку. Вона ось дивіться, яка у неї волоть. Оце гілка у штамбовій ваніли фрез. Погляньте, що робиться. Оце гілочка йде більше за олівець. І ось така здоровенна шапка в неї. Здоровенна, друзі. Вона була і біла, але вже і трошечки рожевіє. Оце ваніла фрайс. Це штамп. Я теж її в цьому році обрізала, тому що в прошлому році я бачила, як вона нахилялася від бурі. І я вирішила її спасти. Ось тут сильно стоїть запах от фрагран-букет. Залізла ось хусточка фрагран-букет. Ох, і пахне, друзі, вообще. Запах такий стоїть. Так, ось така, дивіться, скільки її тут, вона штамбова, але ж подивіться, який кустяра. Який кустяра штамба, гляньте. Її одну посадить, і вона займає, мабуть, метра, не знаю, 3 квадратних метри точно. 1,5 метра туди, сюди, погляньте, що робиться, і сюди. Мабуть, метра буде, більше 3 метрів займає площі. Рядишком я вам зараз перейду до сільвір-долара. Сільвір-долара, мілкіші кіточки має. Так, це ванілка дуже велика тут. Ось, навіть навіть сільвера зламала. То як сюди, в мене як сільвер, так, як долара, так і зламаний. Ну дивіться, в прошлому році було зламано від бурі, а в цьому році, я вже не знаю, це я тут ходила. Це я тут сьогодні наводила порядки. Дивилася, що треба його пересаджувати. Ось там, друзі, ну щось, покажу вам. Це в мене сільвер долар росте тут, в цьому куточку. Квіточки, звичайно, набагато мілкіші, ніж у ванілки. Ось дивіться, зразу порівняння. От вам ванілка, крупніші квіти. І у сільвер долар мілкіші, зовсім мені пусінькі, бачите. Теж багато лайма. Ось, дивіться, для порівняння. Багато лайма. Спочатку от. Вони ж всі білі-білі. Да-да, ось. Так, зараз тут откуда гілочка. Це йде від іншої гортензії. Так, це я сьогодні тут перев'язувала, друзі. Ось, дивіться, вона йде спочатку, ось вона йде, гілочка є біленька вона. Потім йде салатова, потім іде розова. Ось такі, отакі преображення на російській мові одної гортензії. От як вони міняють свій імідж. Подивіться, бачите? Біла, лаймова і потім рожева. Дуже багато. Ось, а сільвер долар, кстати, штамбовий. Гляньте, які гілки, скільки в неї гілок. Дуже багато гілочок. От. Ну, обрізай, не обрізай, то вже кожен рік нова форміровка. Тут іде Pink and Rose. Друзі, це чудо. Давай. Сліди, щоб не зачепилося на вибори. Я почала вам розповідати за Pink and Promise. Це гортензія чудо. У мене не вистачає жодної підставки. Ось подивіться, 50 см внизу підставка. Потім я забила ще колички. Ось перша підставка з колички і ще на 50. І подивіться, вона вище, вище, вище робиться. То я вже не знаю, скільки ж їй потрібно тут підв'язати, підставок. Ти що, що ж робити? Ось по підв'язав, подивіться, які в неї величезні волоті. Теж ось квіточки такі тут. Тут більше стерильних, фертильних тут немає. Чуть-чуть фертильних наверху. А в основному йдуть стерильні. Ці стерильні квіточки. Ось така здоровенні такі шапки. Ось огляньте, який кустяр здоровенний, це Pink and Promise. Ось погляньте, що це робиться, друзі. Подивіться, отакий здоровенний в мене тут кущ росте. І оце ж тільки підкармила цьому році один раз. А якщо б я їх ще раз, декілька раз підкормлювала, то було б вони ще більше. В цьому році велика спека. Не приходиться багато підкармлювати, тому що горить усе. Я просто боюся їх, не знаю, який час їм угадати. Якби хоч якісь дощі йшли, то можна було якусь підкормку робити. Але ж тільки підкормиш, потім спека цілий день, або на ніч, ну не знаєш. Коротше, в цьому році неудачно, виходить, підкормка достатньо було тільки один раз.
рядочком, це ж у неї тут компанія до цих моїх гортензій, подивіться, які ж шапки. Компанія оці флокси, я в одне відео вже вам знімала, флокси були. Друзі, теж запах такий, вони паралельно гортензії і флокси, так сильно пахне, так смачно тут виходить цей куточок. Рядочком переходжу на Pink Promise. Вони схожі. Pink and Rosa. Pink and Rosa. Pink and Rosa, да. То Pink Promise, а то Pink and Rosa. Да, перевіряю. О, це я вже на основу перейшла. Так. Ось подивіться. Вони майже однакові, тільки ця менше. Ця скромніша. Тут у неї всього-навсього аж три гілочки. Ще чотири. Нема такого, отакого здоровенного куща, як Pink and Promise. А Pink and Rosa дуже така скромненька. У неї теж, але теж високі, високі гілки, друзі. І високі, і більше, ніж олівчик. Вже ці гілочки більше, як олівець. Теж підв'язала, сьогодні підбивала, підв'язувала, тому що вони всі були сильно. Чим далі ростуть, тим більше вони встановляться і сильніше нахиляються. Так, оце малесенький, дрібнесенька гортензія. Весь час забуваю, що вона Snow, це не Arctic Snow, як у мене. Summer Snow. Вона називається Summer Snow, хоч як. Мені хочеться її назвати Arctic Snow, ну що ж ти зробиш? Остатки пам'яті, коморки десь забиті, інші інформації. Так, друзі, ось вам покажу. Це набагато мілкіше. Гляньте, друзі, ось вам в порівнянні. Ось така і така. Ось Pink and Rosa була біла, лаймова і знову розовенька. У неї тільки одні стерильні квіти. Фертильник нема. Це тут теж іде Summer Snow, дрібненька. І переходжу я вам ще до самої моєї обалденної, яка називається Candy Delight. Candy Delight. О, сьогодні підв'язувала трохи. Бо ж здоровенна. В прошлому році, хто пам'ятає те відео, що вона була вища мене. Отака була гілка вища мене. Ну я її обрізала. І це не штамп. Кустовая, але вона, бачу, формірується як штамп. Я, мабуть, і так і буду, зроблю її з неї штамп. Я, он, бачите, вона іде низько, і гілки нижні, ось таке робиться, що нахиляється, дуже тяжелі гілки внизу. Ось великі, і ось де внизу, ось внизу які? Які великі, у нижні. Але ж вони обрізані, гляньте, де ж високо, як обрізані, все ось високо. Не низько, щоб падали, ні, на землю. А високо обрізані дві, знову дві. Дві. Через кожні дві почки я їх обрізала. І подивіться, але знаєте, що я ще скільки на букети обрізала їх? Ось такі вони лаймові. І всі-всі стерильні. Так, друзі, ось вон. Перехожу я до ще одного куща ренсам фрамбоціні. Ось у цьому році він зацвів. Просто не було, пропускав. Ну, малесенький. Малесенький монблан, і ще ось гляньте, які малюсенькі монблан. Мама рідна, такі красивущі, такі манюнькі, а такі біленькі-біленькі, пушисті-пушисті, ще й пувички посередині. Гарнюні, ох, і гарнюні. Так, і ще одна ренсам фрамбосіні. Так, оце ще чудо маленьке. Firelight. Не знаю, що воно буде, друзі. Дивлюся і наблюдаю за ними. Бачите, вона вроді і зелененька, лаймова, і потім рожева. Зараз переходимо на оці. Кажемо, друзі, я вам трохи знімала перед цим відео, і це все пішло трохи в кадри є. Але без мене. Я вам хочу розповісти про цю графіті. Графіті дуже я давно хотіла її, і вона в цьому році зацвіла перша. Теж наблюдаю за нею, гляньте, які в неї зелені-зелені лаймові квіти. Тут йдуть фактично всі стерильні. Чи вони, мабуть, на інші якісь є, бо дуже багато фертильних. Так, друзі, ось дивіться, салатова, лаймова, гляньте, які красиві лаймові
а потім пороживіла. Уже це, я ж казала, це серпень місяць, вони вже пороживіли. Був кадр, я знімала раніше, там, коли вони були світлі, біленькі. Бачите, теж формувала їх. Кожен раз через дві почки обрізаю, через дві почки. Дві, знову дві і знову дві. Один бійцепагон пішов величенький такий. От я його із центра обрізати, я його не буду. Ну, може трішки, щоб був вже формірований кущик. Рядом хочу вам показати. Іди сюди, це іде бобо. Я не думала взагалі, що бобо буде. Я на прошлому році от зацвіла от таку манюсіньку штучку. Я так і думала, що вона така є. Але ж ні, в цьому році вона підросла. Я її теж сильно-сильно обрізала. Хочу ж подивитися, що ж після обрізки воно виходить. Ось такі, це на низу в неї була. Весною це я знову геть зовсім обріжу цю гілочку. І її тут не буде, вона не буде заважати. Бо вона дуже низько пішла. Була квіточка, я її обрізала, на букет пішло. І ось така у неї все-таки, бачите, вона маленька. Ну що ж ви хочете, це, який кущ посадиш, таке воно й буде. Якщо ви кущик величенький купите посадити, то воно буде і величенькі квіти. Якщо ви посадите манесеньке, то треба буде чекати. Ось у мене бомшел малюсінький. Ось я вам покажу, як я виписувала. Як я його отримала, ось обомшел, він в прошлому году теж не цвів, а в цьому ось такий манюнький лаймовий є квіточка. Але вони будуть більші, бачите, такі цвіточки, які цікаві в неї, дуже цікаві, незвичайні. Ну, подивимося, оце такий бомшел. Ну, це залежить від того, як ви його купите, якого посадите. Так. Це гортензії, тут 50 кущів, але я вам не всі їх покажу. Друзі, оце варігатна. Ось подивіться, які варігатні листочки. Квіточки ще в цьому році не було, я її пересадила. Вона стояла зовсім в другому кінці, там де хости. І я її пересадила сюди ближче перед свої ясні очі, щоб було видно цю красу. Бо її так в кінці її не побачиш. Так, друзі, ось ще вам покажу ще одну красу. Яку не часто побачиш у садах, не часто про неї розговорять. Це Diamond Rouge. Ви тільки погляньте, як чим вона відрізняється. Подивіться на її пелюстки. Це мама мія. Тут і стерильні, і фертильні є. Подивіться, повно іде фертильних квіточок. І яка вона йде. Тоже була біла-прибіла спочатку. Потім вона оце стала лаймовою. І ось, виходить, ось дивіться, слідуюча, і вже гілочка в неї вже розовіє. Ось такий розовий, рожевий колір має. Ось гляньте, скільки фертильних цвіточків ще буде цвісти. Саме головне, що я замітила, що і фертильні теж розкриваються. Такі, як манюсінькі такі квіточки, виходить, ось такі манюсінькі, воно розкривається. Навіть таке, як оце, ось гляньте, ось воно. Таке розкрилося, дивіться. Оце розкривається і фертильне. Так, друзі, і тут теж. Ось перехожу, ще одна самарська. Це фрамбосиня не зацвіла, вона пропускається, ще маленька, не наросла. Це чергова. Так, а це іде моя любима. Так, скайфол. Скайфол, я вже її вам, мабуть, несколько раз показувала. Вона попадає мені в кадр, тому що вона тут стоїть з краю перша. І сама перша зацвіла. Вона як була чуть-чуть біла, але вона зараз лаймова. Так, да, квіточки в неї мілкі, не дуже крупні, але дуже вона перша, в мене перша яскрава на газоні. Ось подивіться, з порівняння, ось рядышком, як удобно спогляньте. Які крупні пелюсточки у Diamond Rouge і які у Skyfall. Тут багато, але тут менше їх, але дуже крупні квіти з порівняння з тими. Ну це сантоліна, пахне сантоліна. Так, друзі, зараз перейдемо і ще ми, ще на один куточок. О. Це прийшов пересот штамбовий. Це не та, що мені говорили.
було написано, а потім мені підказали, але я теж сумніваюся, тому що мені треба конкретно знати, як людина може впізнати її, що вона далеко. Тут на місці і то не знаєш, як її по правді називати. От така, бачите, сильно пече. Тут і під павловнею, але бачите, листя осипаються, друзі, сильно. Тут пече західне сонце, яке заходить, то воно саме пекуче. От, назву не скажу, не буду говорити. Оце маленька, іде у мене сільвер долар. Так, сільвер долар, я її пересаджувала, ось вона така маленька, низенька маленька, коло кіпарісовика. Компанії, знову з компанії із флоксами. Так, друзі, ось тут починає осипатися. Дивіться, що робиться. Сильно пече сонце. Саме головне, що я їх поливаю, кожний день поливаю. Друзі, кожний день поливаю. Ось подивіться, що робиться, що пече. Сьогодні, вчора, вже 38. І завтра буде те саме. Зараз знову буду настраювати шланг і буду знову її поливати. Це йде Magical Mont Blanc, зараз я подивлюся, ні, Magical Candle. Magical Candle у нас не було, а в нас був тільки Candle July. А Magical Candle у нас не було, ось така маленький. От, і рядышком подивіться, який у нас Mont Blanc. Це Magical Mont Blanc, друзі. Хоч мені казали, що це не вона. Оце я перед цим показувала відео, вже виложила в YouTube. І мені сказали, що це не Монблан. Ну як це не Монблан, як вона біла і так і стоїть ось. І це ще Magical Монблан. Я вам показувала, там в мене два куста Монблана, великий і малесенький, і отакий оцей Magical. Трошечки назва почому-то не просто Монблан, а Magical Монблан. Може якась є і різниця між ними. Ось така велика вулиця. Оце кущику другий рік, друзі. В прошлому году посадка була весною. От, і оце в мене такі кущики. От, багато все сильно сипається, ну нічого. Ну, це вчора сипало, оце за вчорашню ніч. Так, і ще одна вімсред. Ну, ось теж печені листя. Вімсред дуже багато фертильних, сплошні фертильні квіточки. Стерильних менше розовеньких, а фертильних повно. І тут вони просто зелені, але ж поливаю кожен день. Я вже не знаю, скільки, як їх поливати, щоб вони були. Бачите, це на штамбі гортензія. Ось так, друзі, це всі мої поки що, те, що я змогла вам показати з оператором. От. А далі будемо знімати вже самі і показувати вам, що самі. Ось тут покажи оцю красиву. Ну що, друзі, до побачення вам. Рада, що ви до мене заходите. Рада, що ви мені ставите лайки і пишете коментарі. Я ж люблю вам відповідати. На всі ваші запитання я, звичайно, буду відповідати. Нічого тільки я не висилаю, бо від мене почта далеко. Мені далеко носити ці ваші коробочки, ті, що ви просите вислати. Я б і рада, але ж помічника нема. Одна я на всі базари не встигаю. Миру, друзі, дружби і взаємоповаги. До побачення.